Добрий день, друзі! Сьогодні це відео спеціально для тих, хто ще не користується мікродобривами. На цьому полі ми закладали такий дослід. Одна частина була оброблена дворазово мікродобривами від компанії Wander. Друга частина поля була не оброблена. Ми почнемо з тієї частини, яка ще була не оброблена. І хочу вам отаку от загальну картинку показати. Можете побачити, що тут кукуруза вже підсихає. Навіть можемо побачити, що на початку листки вони вже засихають. І нижній ярус листків на самій рослині теж засихає. Ходімо туди всередину, покажу вам більш детальніше. Ось, друзі, дивіться. Нижня частина рослини вже майже повністю суха. Тобто листки вже відмирають. Початок вже майже також сухий, на ньому листки вже підзасохли. Значить, по качану можемо побачити, що тут попрацював західний кукурузяний жук. Ось такі от пошкодження рослина отримала. Качан, в принципі, довиповнений, але він вже не буде набирати масу тисячі насінин, тому що він вже готовий майже до збирання. Ще тиждень, другий, і тут вже можна її буде збирати. Хочу показати, що це не єдина така рослина. Вони з цієї частини поля усі такі. Тобто вони вже повністю майже сухі. Ось приблизно так воно такий має вигляд. І тут рослини майже кожна така. Значить, що ми зараз робимо? Ми беремо зараз цих два качана і йдемо порівнювати на ту частину поля, де була обробка. І я пізніше розкажу, що це за обробки були і якими добривами. Ходімо. Ну що ж, друзі, а тепер ми дійшли до тієї частини поля, яку було оброблено за рекомендації від агрономів компанії Макош продуктами Wander. Тут була дворазова обробка. Перша обробка – це сульфату магнію кристалічного 5 кг, 2,5 кг Wander Blue і 1 літра цинку. І на другу обробку було внесено 5 кг сульфату магнію семиводного, було внесено 2,5 кг Wander Red і також додано 1 літру Wander цинку. Тепер хочу вам показати стан самих рослин. Дивіться, значить, нижня частина листків ледь-ледь починає тільки жовтіти. Обгортки самих качанів знаходяться ще в зеленому стані, тобто він ще активно набирає масу тисячі насінин. І давайте пройдемо туди далі в ряди. А тепер давайте подивимось на різницю в самих качанах. Так, виберемо якусь рослину. Давайте ось тут. Можете побачити, що тут обгортки дійсно ще зелені. Ось така от різниця буде. Можемо побачити, що цей початок ширший, більший. У нього, скоріш за все, більше буде рядів. І він по довжині навіть довший і до кінця виповнений. Давайте ще один зірвемо для того, щоб краще побачити різницю. Так, ось можемо знову побачити, що між ними є різниця. Ось знову, два з тієї частини поля і два з цієї частини поля. Зараз я швиденько порахую кількість рядів і кількість зерен в ряду, а ви поки що побудете на швидкій перемотці. Тут буде 27. 18 рядів. Ну тут буде десь 28 в середньому. Пам'ятаємо, що ми відкидаємо ось цю десь приблизно частинку і відкидаємо зверху також частинку. Так, а тепер та частина, де були оброблені добривами від компанії Wander. Кількість рядів. 18 також. І кількість зерен в ряду. 32, 33. Ну, хай буде 34. 34 на цьому. 18 рядів і 34 насінини в ряду. Також
33 приблизно насінини в ряду. Тобто, який зробити можемо підсумок? Різниця між ось цими двома початками і ось цими двома. Приблизно 10-12% це як мінімум. Як кажуть, бункер покаже, і ми вам покажемо пізніше результат, який був на цих двох частинах поля. Тож слідкуйте за нашим каналом і за результатами цього поля.